автомайстерні Виноградова волонтери ремонтують автомобілі для Збройних сил України. Протягом 2 років у майстерні відремонтували та доправили на схід України 200 авто. Вже повних 2 роки ми займаємось, першочергово, це забезпечення автомобілями наших військових. Відповідно, коли виникла потреба в автомобілях, відповідно, виникає потреба і в ремонту. У нас з'явилася хороша і чудова команда волонтерів, які безкоштовно лагодять протягом цих 2 років всі військові автомобілі, які ми відправляємо на фронт. Машини привозять з-за кордону. Ремонт одного автомобіля обходиться дешевше, аніж купівля нової машини. До того ж, ці авто можуть справитись із тими задачами, які не під силу легковим машинам. Проїжджають бездоріжжям, можуть доставити більшу кількість озброєння та особового складу. Ми, як люди, котрі все життя ремонтували машини, ми у всьому можемо бути май корисні і май ефектні. Найчастіше, це моторна група, ті всі двигуни, не в критичному стані, вже більш зношені, ходова частина. Наша спеціалізація іменно це ходова частина. Відновлюємо, починаючи від тормозної системи, підвіска, трансмісія, все рульове управління. Відремонтовані автомобілі, а це від 5 до 13 машин, військовим везуть волонтери. Перед поїздкою машини обов'язково тестують на справність. На самому початку дійсно ми намагалися підбирати відповідні автомобілі, але так само, як і в Україні, так само і за кордоном. За 2 роки таке закарпатське слово вимили все, що було. Тобто зараз вже якби не маємо такого великого вибору тих автомобілів, тому приходиться брати те, що ми маємо, на що маємо кошти, і вже після того ми їх лагодимо. Тому ми завжди намагаємось максимально все зробити, і інколи дійсно виходить там місяць і 2 на те, щоб їх полагодити. І буває таке, що навіть собівартість цього автомобіля може бути менше, ніж то, що ми вклали вже в ремонт. Протягом місяця автомеханіки встигають відремонтувати близько 10 машин. Ми сугубо ходову частину. І є хлопці, котрі, я вже розказав, що двигуни ремонтують, другі електрики, кузовні роботи. Хлопці просять джипів, щоб високі були. Там поле по полях, не по дорогах, в прямих дорогах треба їхати. Це, я думаю, що один із основних умов, що від нас требують, аби були машини високі. Допомагають купувати автомобілі небайдужі громадяни. На початку війни можна було придбати на території України, але потреба завжди була в них, і чим далі, тим вона більше зростала, і ми перейшли на закордон, тому що там можна більш дешеві купити автомобілі, можливо, навіть більш якісні. Допомагають нам придбати, це наша громада, це небайдужі люди. Стараємось інколи власними силами, але в більшості це, звісно, прості підприємці, прості люди, прості наші громадяни. Кожен із волонтерів ставить собі за мету, аби до наших військових потрапляли автомобілі тільки у хорошому технічному стані.